Другий день економічного форуму в Давосі – 46 офіційних заходів та численні неофіційні, в тому числі в рамках Українського дому. Нині обговорювали фальшиві новини, кібербезпеку, економічну політику Китаю, податкову реформу в США, електронну комерцію та те, якими мають бути освітні системи. Другий день форуму – День Європи. Захід відвідали іспанський король Феліпе VI, канцлер Німеччини Ангела Меркель, прем'єр-міністр Італії Паоло Джентілеоні. За півгодини виступ президента Франції Еммануеля Макрона. У нас є проблема, яку треба вирішувати зараз. Це потоки мігрантів, які необхідно відгородити від злочинності та поступово зробити безпечними і організованими. Чи можливо це? Так, це можливо. Ми маємо зруйнувати злочинні мережі, щоб зміцнити структуру найслабкіших африканських країн, які не можуть контролювати свої території, та поступово приймати до Європи через людські коридори, через систему квот регулярні потоки мігрантів з Африки. Німеччина та всі переговори, які я зараз проводжу і збираюся проводити, спрямовані на те, щоб сформувати уряд. Німеччина хоче бути країною, що зробить свій внесок у спільне розв'язання міжнародних проблем. Ми вважаємо, що закритість від світу, ізоляція не приведуть до гарного майбутнього.